Збірна України здобула 53 медалі та посіла переможну сходинку у командному заліку на Всесвітніх іграх єдиноборств. Змагання відбулися у Саудівській Аравії. Участь у них взяли 120 країн світу. Про шлях до перемоги нашим журналістам розповіли спортсмени з Буковини. Щоб ви розуміли, як воно виглядає. Два. Бачите, на ножці роботи. Раз, челюсть внизу, удар, челюсть внизу, ліва рука в захисті закривається. Це ваш щит. Зрозуміло? Погнали, працюємо. Майже 20 років виснажливих тренувань. Щоб отримати медаль на Всесвітніх іграх, спортсменка повернулася з Канади, куди виїхала на початку повномасштабного вторгнення. Навіть проблеми зі здоров'ям не стали на шляху до мрії. У мене була досить серйозна травма коліна, і вона є досі. Тобто потребується десь операція на коліно. Тому фактично я виступала на одній нозі, ногами не працювала. І розумієте, тут один удар міг вирішити все. До фінального бою дівчина готувалася з впевненістю. Я Юрічу кажу, Ігор Юрійович, зараз будете бачити, зараз фінал буде мій. Він каже, дай Бог. Він настроїв, зі мною поговорив, я кажу, все, чекайте чемпіонку поруч. З налаштованістю на перемогу виходив на змагання і 22-річний Роман Кізюк. Хлопець виборов два перших місця на турнірі. Я єдиний за всю історію ігор, який виступав в двох окремих видах спорту. Це в перший день у нас було чисто боротьба, потім день відпочинку і знову було і підкатьон, ударна техніка. Це я, виходить, тримав три дні вагу. Юрій Черкалюк здобув срібло. Розповідає, як суперники висловлювали свою повагу до збірної України. Бували тренера, деякі підходили, питали, як у нас там. Цікавились про підготовку, як ми можемо готуватися в такий час. Це все і дуже важко, бо тривоги переривають тренування і взагалі морально дуже важко готуватися, бо складна у нас ситуація. Проте після повернення з Саудівської Аравії часу на відпочинок у спортсменів немає. Разом з тренерами аналізують помилки. Анастасія Іванова, Юрій Радуляк, подробиці телеканал Інтер, марафон, єдині новини.